Доброго вечора, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, багато розмов навколо дозволу Сполучених Штатів Америки на використання далекобійних і високоточних озброєнь, які звуться в популярному дискурсі використання ракетного комплексу «Атакамс», а дискусії не стихають. Є дозвіл, немає дозвілу, на що цей дозвіл, чи це дозвіл, чи зняття обмежень і так далі. Дискусії завжди спонукають до роздуму. І ще цікавіше, а взагалі що це означає на нинішню ситуацію, на перспективу і так далі. А вас прошу, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це стимулює нас до праці, до тим, що ми ділимося з вами цікавинками, роздумами, досвідом і пошуком якихось нових відкрить. І разом ми маємо продовжувати допомагати 27-й бригаді Національної гвардії України безпілотниками Баба-Яга. Баба-Яга – це та сила, яка громить нашого ворога, яка береже бійців Збройних сил України, яка береже нас з вами, Європу, світ. І тому давайте не зупиняти наші зусилля. Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! Важливо і те, що 27-й бригаді потрібні оператори дронів. Тут під цим відео в описі ви можете побачити анкети, умови служби та умови зарахування на посаду оператора дрону в 27-й бригаді Національної гвардії України. Важливість теми дозволу чи зняття обмежень полягає насамперед у тому, що багато хто не очікував цього рішення. Вважалося, що Байден, як президент, сам навряд чи його прийме, а узгоджена дія між президентом Трампом і президентом Байденом навряд чи вважалася доцільною. Тож, давайте подивимося, а як це могло трапитись? І чому все-таки ситуація дозволила не тільки каналу PBS, а й багатьом виданням, таким як New York Times, Washington Post, там насправді всі вибухнули інформацією про те, що врешті-решт Сполучені Штати Америки дозволили використовувати далекобійну високоточну зброю проти російського загарбника. І тут дуже важливо одразу зупинитися на декількох нюансах, які вперше були озвучені New York Times, бо звідти, власне, пішла інформація про те, що такий дозвіл надано. Власне, ось що пише New York Times. Президент Байден дозволив перше використання, зверніть увагу на це слово, перше, Україною наданих Сполученими Штатами ракет великої дальності для ударів всередині Росії, повідомили офіційні особи Сполучених Штатів Америки. Зброя, швидше за все, спочатку буде застосована проти російських і північнокорейських військ для захисту українських сил у Курській області на заході Росії, заявили ці чиновники, пише New York Times. І далі продовжує газета. Президент Байден дозволив іще раз перше використання. Рішення пана Байдена є серйозною зміною в політиці Сполучених Штатів Америки. Вибір розділив його радників. Увага! Вибір розділив його радників. І так, це серйозна зміна в політиці, і вибір розділив його радників. Це означає, що частина підтримувала, а частина заперечувала. І його зміна відбувається за 2 місяці до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду, пообіцявши обмежити подальшу підтримку України. Президент Володимир Зеленський, пише New York Times, не підтвердив дозвіл на нанесення удару, але припустив у неділю, що важливішою за зняття обмежень буде
кількість ракет, які будуть використані для удару по росіянах. І далі президент України продовжує. Сьогодні багато ЗМІ говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії, сказав президент Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Але словами удари не завдають. Такі речі не анонсуються. Ракети скажуть самі за себе. І так, тут є декілька позицій, які безумовно привертають свою увагу. Це перше використання. Друге, всередині команди голоси розділилися і використовується надано дозвіл чи знято обмеження. Це непрості речі. І ми сьогодні над цим попрацюємо і розкриємо ці позиції. Ну і взагалі зовсім в іншу площину розгляд цього питання заводить остання фраза із процитованих президентом Зеленським. Але словами удари не завдають. Такі речі не анонсуються. Яка ж була реакція? Цікаво, що перша реакція, яка була оприлюднена, вона вийшла з-під пера в соціальній мережі X Остапа Ярша. Це один із журналістів «Голосу Америки», який, взявши фрагмент виступу радника президента Трампа, майбутнього радника з питань безпеки Уолтса, описав її так. Зі слів самого Волса, виступаючи на каналі. Це ще один крок угору по сходах ескалації. І ніхто не знає, куди це веде. Північна Корея запускає балістичні ракети, артилерію. Десятки тисяч солдатів у відповідь скасовує це обмеження. Південна Корея зараз каже, що може вступити в бойові дії. Отже, увага, це тактичний розвиток подій. Президент Трамп говорить тут про велику стратегію, як змусити обидві сторони сісти за стіл, щоб покласти край цій війні. Кадровий офіцер спеціальних військ говорить про те, що це тактичний крок. Ну і зрозуміло, що емоційним є реакція Дональда Трампа молодшого. Дізнавшись про те, що написала «Нью-Йорк Таймс», він рефлексивно, емоційно випалює. Військово-промисловий комплекс, здається, хоче переконатися, що світова війна почалася. До того, як мій батько матиме шанс встановити мир і врятувати життя. Треба зафіксувати ці трильйони доларів. Будь життя прокляте, імбецили. Навколо слова «імбецили» танцювати не будемо. Я думаю, що всі прекрасно розуміють, про що йде мова. Так от цікаво, що виступ Уолса, радника президента Трампа, так і не з'явиться на його сторінці в соціальній мережі X. Зазвичай, там, де виступає Уолс, він завжди розміщає свої фрагменти на своїй сторінці. Жодного тексту на його сторінці у цьому випадку не з'явиться. Це перше. І друге, що ще більш цікаво, Трамп мовчить. Це означає, що під час зустрічі між Трампом і Байденом це питання проговорювалося. Чому? Поясню. Бо це той випадок, шановні друзі, який не має заднього ходу. Перше. І друге, очевидно, що проговорювався механізм і наскільки це рішення буде вписано в модель, яку хоче застосовувати Трамп. Відтак почали піднімати гвалт, але Трамп мовчить. Тобто уже стає очевидним і зрозумілим, що він не та людина, яка пропустила цей факт, і не зреагувала на нього. Я вже не хочу говорити про такі побічні речі, як реакція без реакції радника з питань безпеки Уолса. Зазвичай він має свої правила використання інформаційних речей, які він стимулює і до яких він має причетність, а тут він випалив, і воно булькнуло у воду і зникло.
Це зайвий доказ того, що до прийняття цього рішення про надання дозволу чи зняття обмежень безпосередню участь мав Дональд Трамп. Безумовно, що підтвердженням того, що це готувалося, над цим працювали, є і візит 12-13 листопада Ентоні Блінкена, державного секретаря Сполучених Штатів Америки, до Брюсселя, де були проведені зустрічі з колегами, з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, з окремими главами держав, проведені телефонні розмови та зустрічі з міністрами оборони. Також відбулася зустріч з міністром закордонних справ України паном Сибігою. Цікаві повідомлення, бо вони розкривають насправді відповідь на питання, як готувалося зняття обмеження, надання дозволу. Ось як пише преса про працю Ентоні Блінкена з генеральним секретарем Марком Рютте. Державний секретар Ентоні Блінкен запевнив НАТО, що адміністрація чинного президента Байдена посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців і намагатиметься зміцнити альянс за цей час. Під час зустрічі з Рютте у Брюсселі Блінкен заявив, що розгортання північно-корейських військ на допомогу Росії у війні проти України отримає рішучу відповідь. Ось оця рішуча відповідь пояснює це рішення. Він акцентував, що адміністрація США, чиє правління завершується у наступні місяці, продовжуватиме підтримувати все, що ми робимо для України. У цей день в Берліні відбувався семінар, де розглядалося питання допомоги України, перспектив розвитку в питаннях допомоги України в Європі. Зрозуміло, що там не могла не виступати міністр закордонних справ Анна-Лена Бербок. Ось що вона говорить в своїй заяві. Я взяв лише фрагмент. У нас немає часу чекати весни. Зараз перехідний період, якого Путін завжди чекав після результатів виборів у США. Усе, що Європа може запропонувати для підтримки України, має бути мобілізовано зараз. Зокрема, йдеться про посилення української протиповітряної оборони на тлі значного посилення російських атак дронів. Війна вийшла на новий рівень. Тепер це тотальна повітряна війна. Сподіваюся, що Німеччина зможе збільшити свої видатки в бюджеті для допомоги Україні, щоб принаймні покрити основні потреби української оборони, особливо в плані захисту від дронів, каже міністерка закордонних справ. Ну і зовсім відкривалі суть проблеми зустріч міністра закордонних справ Сибігі і державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена. Дуже цікаво подивитися на це фото і списати міміку на обличчях учасників цієї розмови. Взагалі, це фото говорить набагато більше, ніж заява, яка була зроблена Міністерством закордонних справ України після цієї зустрічі. Ось фрагментик цієї заяви. А вам рекомендую уважно подивитися на обличчя учасників цієї зустрічі і більше з боку Сполучених Штатів Америки. Якщо подивитися на них зліва направо, другий сидить Меттью Міллер, це прес-секретар Держдепартаменту. Наступне це помічник Ентоні Блінкена О'Брайен, ключова особа в Держдепі, яка стосується допомоги Україні, Ентоні Блінкен. От, і по їх реакції видно, якою була ця розмова з паном Сибігою. Що напише Міністерство закордонних справ України? Росія використовує іранські дрони, північно-корейські балістичні ракети та війська для нападу на Україну. У відповідь Кремль надає допомогу цим режимам. Ось як ця війна підриває безпеку в Південно-Східній Азії та на Близькому Сході. Це все пов'язано між собою. Міністр підкреслив, що задля забезпечення довгострокового миру і стабільності в Європі, Азії та на Близькому Сході союзники повинні змусити Росію припинити свою агресію. Він додав,
що партнери можуть досягти справедливого миру лише через єдність та силу. Умиротворення, каже пан Цепіга, не працює, спрацює сила. Власне, ключове речення – умиротворення не працює, спрацює сила. Уже очевидно, що ця фраза з'явиться після зустрічі президента Зеленського з новообраним президентом Трампом. І вона почне працювати в тому числі і в відносинах нинішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки і керівництва, військово-політичного керівництва України. Разом з тим, ми згадаємо про слово, що не всі в оточенні Байдена підтримали цю позицію. І так звідси стає зрозуміло. Блінкен після вояжу і зустрічі стає ключовою фігурою підтримки і свого роду пророблення і забезпечення рішення про надання дозволу і зняття обмежень. Разом з тим, буквально в ці дні ми отримаємо інший крок, який робить радник президента Байдена з питань безпеки Джейк Саліван. В нього бере інтерв'ю журналіст PBS для програми PBS News Нік Шифрін і каже, двоє офіційних осіб США підтвердили мені, він каже, тобто йому, що адміністрація надала Україні дозвіл на використання Атакамс найдовшої американської зброї. Американської зброї найбільшої дальності, яку Україна має в своєму арсеналі. Україна має в своєму арсеналі. Чому ви прийняли таке рішення? Запитує Нік Шифрін. Як відповідає Джейк Саліван? Що ж, ми не маємо нічого оголосити чи підтвердити це сьогодні. Тож ці повідомлення залишаються непідтвердженими. Одна річ, яку я хотів відзначити для контексту, полягає в тому, що Росія щойно взяла участь у масовій ескалації цієї війни. Вона залучила іноземну армію – Північну Корею. Північно-корейські війська на передову лінію битви. Це суттєво змінило характер цього конфлікту. Насправді, якщо ви вчитаєтесь у ці слова, вони нічим абсолютно не відрізняються від того, про що йшла мова у розмовах Ентоні Блінкена в Брюсселі. Однак, даруйте, Джейк Саліван чітко зрозумів, що фраза президента Зеленського, що подібні речі не анонсуються, а своє слово скажуть ракети, означає, що була запланована операція атаки конкретного об'єкту. І, власне, рішення потрібно було для того, щоб запустити в роботу цю операцію. Не випадково такою емоційною була реакція президента України. Це означало, що, по суті, інформація, яка вискочила, є витоком інформації, несанкціонованим витоком інформації. І потягла за собою цілий ряд речей, я переконаний, з часом, про які ми дізнаємося. Бо очевидно, що тут наклалися два процеси. Сама відповідь на питання зняття дозволів і зняття обмежень і надання дозволів. І друге, це, власно, конкретна операція, про яку в Вашингтоні вже знали. А відтак була такою емоційною реакція українського президента. Зрозуміло, що ще більшим підтвердженням цього є те, як в ці дні розвитку подій веде себе і що говорить Верховний комісар з питань безпеки і міжнародних відносин Жозеп Борель. Ось що він каже у ці дні після наради міністрів закордонних справ. Це зустріч в Європейської Раді, куди входять міністри закордонних справ, на такому зібранні головує Верховний комісар, зокрема Жозеп Борель,
Після того, коли він відійде, буде головувати Кая Калас. Він каже: ви знаєте мою позицію. Україна повинна мати можливість застосовувати передану їй зброю не тільки для того, щоб зупинити стрілу, але й знищити лучника. Я продовжую вважати, що це має бути зроблено. Тепер йому конкретно ставлять питання: взагалі дозвіл дано чи ні? Він каже: йдеться саме про радіус 300 кілометрів. Це не так багато, якщо подивитися на відстань. Це невелика відстань. Такі ракети не досягають цілей у глибині країни. Але це їхнє рішення. Вони, чому вони ухвалили це рішення зараз, а не до виборів, я не знаю. ЄС не має єдиної позиції щодо цього питання, оскільки глави Міністерств закордонних справ ЄС не змогли прийняти спільного рішення про відміну обмежень. Кожна країна робитиме так, як вважає правильним. Адміністрація в США довгий час відмовляла. Цього разу вона сказала так. Цього разу вона сказала так. 300 кілометрів, Європа не має спільного рішення, і тому буде приймати рішення кожна країна окремо. Це й пояснює те, чому Велика Британія одразу стала на підтримку, Франція одразу стала, Німеччина лише з часом заявила про те, що вони не дуже бажають брати участь у цьому процесі. Італія мовчить, хоча ми знаємо, що попередньо Італія заперечувала можливість зняття таких обмежень. Власне, ця прес-конференція Жозепа Бореля відбулася безпосередньо після завершення Європейської ради, на яку сходилися міністри закордонних справ. Яка історія цього питання, щоб дещо ситуацію взагалі оголити? Ось травнева карта, яка зроблена фахівцями видання «Слово і діло». Зверніть увагу, якщо взяти всі країни, зеленим – це країни, які підтримують таке рішення, салатовим – дозволити обмежені удари, це Сполучені Штати Америки, і не підтримували на той момент лише Італія і Бельгія. Всі інші були за те, щоб надати дозвіл. Чому так важко розвивалася ця ситуація? А справа в тому, що, як ми всі прекрасно усвідомлюємо, на то були декілька причин. Безумовно, ми ще повернемось до них, але те, що до цього рішення має відношення безпосередньо, дзвінок, який було зроблено 15 листопада канцлером Німеччини Шольцем, то це однозначно. Пишуть і офіційно заявлено, що федеральний канцлер в розмові із фюрером засудив російську агресивну війну проти України і закликав Путіна припинити її та вивести війська. Крім того, за даними відомства, це Департамент інформації уряду Федеративної Республіки Німеччини, під час розмови Шольц закликав Росію бути готовою до переговорів з Україною з метою досягнення справедливого і тривалого миру. І підкреслив непохитну рішучість Німеччини в подальшому допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. При цьому, увага, при цьому було наголошено, що позиція погоджена з партнерами. Ті, хто був поінформований про всю цю тактику і кроки, про які ми говоримо, підтримав або промовчав щодо кроку Шольца. Всі, хто не був залучений до цього процесу, почали критикувати. Хоча насправді те, що зробив Шольц, воно було дуже важливе з точки зору визначення, в якій точці осі координат знаходиться російський фюрер. І це безумовно, це, власне, ця розмова спровокувала подальші агресивні дії московського фюрера. Він сказився. Наступні
Обстріли України впродовж 2 діб показали чітко, що розмова була ультимативна. Його сказ і його реакція показали, що він опинився в куті, і тому він повинен був гавкати і кусатися. І він почав гавкати і кусатися. Власне, до цього компоненту відноситься і указ про основи ядерного стримування, підписаним фюрером. Хочу порівняти вам те, що було до цього указу, і те, що трапилося, і зміни, які були внесені у цей указ. Це стаття 19. Суть її полягає в визначенні умов, що визначають можливість застосування Російської Федерації ядерної зброї. Нагадаю, що 2 місяці тому уже фюрер московський був сказився і проводив прес-конференцію про те, що вони доповнять цей документ, цей указ. Зокрема, на лівій картинці показано виділеним червоним кольором. У пункт Г тоді вже на брифінгу фюрер вказав, що буде доповнено за участю або за підтримки ядерної держави. Що це за статті? Це те, що називають пониження порогу застосування ядерної зброї, тобто збільшення підстав для застосування ядерної зброї. Якщо ми прочитаємо зараз оці два тексти, зокрема пункт Б, де в правій таблиці ми бачимо, що доповнено її союзників та військовими формування та або об'єктами Російської Федерації, розташованим за межами її території. Це нічим не відрізняється від лівого пункту застосування противником ядерної зброї або інших видів зброї масового ураження територіями Російської Федерації та або її союзників. Чим це відрізняється? Абсолютно нічим. Так розкрита її союзників. Наступне. З'являється доповнення в пункті Г, яке звучить так. Та або Республіки Білорусь. Але ми вже читали про союзників. Це те ж саме, тому що мова йде про спільну державу Російської Федерації, Республіки Білорусь. Нічим це не доповнює цю позицію. Тепер пункт Д. Надходження достовірної інформації про масовий старт, зліт засобів повітряно-космічного нападу, літаки стратегічної і тактичної авіації, крилаті ракети, безпілотні гіперзвукові та інші літальні апарати на перетині ними державного кордону Російської Федерації. В лівому пункті йде мова про загрозу в застосуванні звичайних озброєнь. Це звичайні озброєння. Відтак стає зрозумілим, що це винятково тактичний крок. Власне те, що на початку так емоційно висловив Волц і висловив як людина, яка все життя має справи з військовою сферою таким чином, що те, що він сказав, по суті виглядало, це тактичний крок, який говорить про те, що він знаходиться в фарватері дій, які оголошені президентом Трампом. Власне, ми побачимо пізніше, як на основі оцих змін манікюрних почнеться галас і переляк в усьому світі. Але якщо подивитися ці два тексти з точки зору пониження порогу, то тут немає ні підвищення, ні пониження. І додатковим аргументом є те, що Центральне командування у Сполучених Штатах Америки оголосило, що підстав для зміни американської доктрини ядерного стримування вони не бачать, бо вони вміють читати такі тексти, а не лякаються перед тим, як такі тексти оприлюднюються. Ось вам випадок з тим, що насправді робить московський фюрер. Це просто тактичне окозамилювання для тих, хто лінується вчитатися у ці словосполучення. Тепер вернемося до теми. Так, це перший дозвіл чи не перший? Ні, не перший. Мушу зацитувати економіст, який пише: наприкінці 2023 року
Після більш ніж року дебатів Джо Байден надав 300-кілометрові ракети. Україна застосувала цю зброю з нищівним ефектом на окуповані Росією території, включно з Кримом. Вона знищила 9 гелікоптерів двома ударами того жовтня. Але їй було відмовлено в дозволі вистрілити нею через кордон із Росією по аеродромах, складах боєприпасів, командних пунктах, які були б знищені. І так, і тут ми бачимо, що це не перший випадок. Але це свідчить про те, що співпраця між вищим воєнно-політичним керівництвом, між керівництвом Міністерства оборони України і Пентагону, між керівництвом Генерального штабу України і керівництвом комітету начальників штабів є набагато тіснішим і ближчим, ніж ми уявляли до сьогоднішнього дня. Бо мова йде про окремі операції і застосування у таких операціях подібної зброї. Це зайвий доказ того, що планування операцій, погодження, поставки відповідного зброї дуже тісно налагоджуються, обраховуються і визначаються у співпраці обидвома сторонами. І так, це не перше рішення. Тоді виникає питання іншого порядку. А власне, як часто рішення тепер ці будуть прийматися? І чому заговорили про те, що це крута зміна у ситуації? Ось про що пише економіст. Основними цілями застосування подібних комплексів були б російські гелікоптери, штурмовики, які надавали бойову підтримку з повітря, зазначає, упустимо назву, тому що мова йде про українського офіцера під псевдонімом, який стежить за перебігом подій, каже економіст. За непокоєння, ескалацію, також перебільшення, стверджують вони. Зрештою, пан Путін вважає Крим невід'ємною частиною Росії, але нічого не зробив у відповідь на удари по Криму. Так само він не зміг вжити жодних різких кроків у відповідь на постійну інтенсифікацію за постачань Заходом зброї, від стрілецької зброї до ракет, до танків і винищувачів. Ось вам відповідь на питання, якою може бути реакція біснуватого московського фюрера. Тобто так, він може сказитися, застосувати додатково звичайні озброєння, але ні про застосування ядерної зброї, ні про розворот із застосуванням чогось архіважливого, що виходить за рамки вже існуючих інструментів ведення війни, він не вийде. І це доказує вся попередня практика, про яку йде мова, яка аналізується з точки зору 10-11-річної війни, яку веде московський фюрер проти України. Важливо ще зрозуміти, а як надовго прийнято це рішення? Чи має воно розворот і задній хід? Власне, те питання, яке я вже поставив перед нами. Рішення пана Байдена, каже економіст, тепер залишає три важливі запитання. Я розмістив ці три важливі питання на фото, де знаходяться обидва президенти, бо це важливо. Ще раз наголошу, рішення це погоджувалося обома, бо воно насправді не має заднього ходу, якщо подивитися і проаналізувати те, що ми вже сказали. Одне з них – це ступінь розвороту, тобто наскільки цей розворот вже оконечний. Згідно з повідомленням, Україні принаймні спочатку буде дозволено використовувати атаки лише в Курській області, де Україна захопила територію, яку Росія зараз бореться за повернення. Це має політичний сенс, якщо метою є надіслати повідомлення Північної Кореї, яка допомагає Росії в цих зусиллях. Західні офіційні особи
стурбовані тим, що початкове розгортання в країні може перетворитися на стабільний конвеєр. Правда? Правда? Бо це рішення може бути безповоротнє. Вони прагнуть придушити все в зародку. Але це мало сенс, якщо мета полягає в тому, щоб завдати максимальної шкоди російській військовій машині до 20 січня, коли містер Трамп приступить до влади. Багато з найбільш яскравих російських цілях знаходяться в інших місцях. Тобто, це не просто рішення, яке спільно приймалося, це ще рішення, яке формує події після 20 січня з приходом у Білий Дім Дональда Трампа. Друге питання, про яке пише економіст, полягає в тому, чи Британія та Франція тепер підуть їхнім прикладом і дозволять Україні використовувати власні чи сучасні крилаті ракети, відомі як Storm Shadow, Scalp, відповідно, в Росії. Ці ракети, як і Атакамс, вимагають значної участі Заходу для ефективного націлювання. Вважається, що британські чиновники не бажали дозволяти їх використання в Росії без участі Америки та забезпечення прикриття. Тепер вони, швидше за все, поступляться. І Франція в такому випадку точно чинила б так само. Це відповідь на питання вчорашньої операції в Курській області про знерухомлення, ліквідацію командного пункту в Курській області Збройних сил Російської Федерації, яка проводилася, як пишуть засоби масової інформації, ракетами Storm Shadow. І третя і найбільш важлива проблема полягає в тому, як Путін вирішить відповісти. Америка не підливає олії в вогонь, заявив речник Кремля. Якщо таке рішення було прийнято, це означає новий виток напруги. Занепокоєння з приводу використання ядерної зброї перебільшені. Не в останню чергу тому, що існує невелика перспектива краху Росії на лінії фронту в короткостроковій перспективі. Ось про що йде мова у нинішній ситуації. Таким чином, від самого початку прав був радник Дональда Трампа. Мова йде про тактичні інструменти в ході війни, які не визначать стратегічні перспективи, але які не можуть бути повернуті назад в силу того, що це ті кроки, які забезпечують нарощування інструментів Збройних сил України для враження противника, який приростив свої сили за рахунок Північної Кореї. Це вирівняло ситуацію і в політичному, і в воєнно-тактичному, військово-тактичному, і в міжнародному плані ситуацію. Таким чином, стан справ показав, що Сполучені Штати, Європа не буде відступати і не буде рефлексувати на заяви, які робляться в Кремлі. Важливо тут зрозуміти, а на які місця тисне московський фюрер, що такий мандраж постійно в адміністрації Сполучених Штатів Америки в європейських країнах. І так ми вияснили, що тема застосування ядерної зброї просто не йдеться в нинішніх умовах. Ми розуміємо вже, виходячи з ситуації, яка складається, що це тактичний крок. Він не може носити стратегічного характеру, тому що він має обмеження технічні в застосуванні атакамсів, Storm Shadow, Scalp і так далі. Стосовно ядерного застосування, і так зрозуміло, що той документ, який прийнято, зміни, він ніяк не впливає на поведінку самого фюрера і Російської Федерації. Але чому ж мандраж? І тут важливо почути те, на що мало звертають увагу. І про це пише теж економіст. Але Росія натякала, що вона може розширити свою допомогу повстанському групуванню «Хусити» в Ємені, яке обстрілює кораблі в Червоному морі. Стверджується, що Росія надала супутникові дані націлювання «Хуситам» через іранських офіцерів. Вона також
розглядала питання про постачання угрупуванню більш досконалих ракет. Ризик, який західні офіційні особи описують як горизонтальну ескалацію, тобто за межами України, є також занепокоєння, що російські шпигуни можуть посилити свою кампанію диверсій, підривної діяльності та спроби вбивства в Європі, яка включила розміщення вибухових пристроїв на авіалайнерах. Ну, власне, те, що ми вже бачили і знаємо. Таким чином, фахівці кажуть, що паралельно з тим, що фюрер, відправляючи проти українців баранів і танки, він ще запустив комбіновану війну проти союзників України. Диверсійні групи, які займаються підривною диверсійною роботою і замовними вбивствами в Європі і інших країнах світу. Така собі гібридна війна. І випадки ці нарощуються. І ось той основний компонент, якого остерігаються і у Вашингтоні, і в більшості європейських столиць. Є ще й деякі причини, чому це так. Ось про що пишуть окремі видання в Європі. Потенційні гібридні атаки можуть охоплювати широкий спектр варіантів, включаючи розширення своєї кампанії диверсії вбивств у Європі, або подальше озброєння супротивників США на Близькому Сході та в Індотиханському регіоні. За словами людей, поінформованих про дискусії, про можливу відповідь Росії. Наступне. Виступаючи у Вашингтоні, речник Державного департаменту Меттью Міллер сказав: «Загалом ми неймовірно стурбовані гібридною війною, яку веде Росія як в Європі, так і в всьому світі. І це те, що ми тісно співпрацюємо з нашими європейськими союзниками та іншими союзниками та партнерами по всьому світу. Згадуючи нещодавну диверсію на двох підводних волокно-оптичних кабелях у зв'язку на Балтійському морі, Міллер додав, що Росія буде притягнута до відповідальності за подальші такі дії. Ще в доповнення. Раніше цього місяця генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія проводить посилення кампанії гібридних атак, яка показала, що лінія фронту у цій війні вже не тільки Україна. Лінія фронту вже більше переміщується на кордони до Балтійського регіону, до Західної Європи і навіть до на крайню північ. Ми припускаємо, що пошкодження кабелів у Балтійському морі було диверсією, каже німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Як ми бачимо, тиск на Європу і світ дуже серйозний. Звідси і такий мандраж і переляк. Але у цьому переліку осіб є ті, хто тримають серйозно курс. Зокрема, Велика Британія. Ось цитую Кіра Стармера, те, що він сказав на саміті Великої Двадцятки в Ріо-де-Жанейро в Бразилії, будучи. Він каже, це прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що нова доктрина не завадить йому підтримати Україну. Від Росії лунає безвідповідальна риторика. І це не завадить нашій підтримці Україні, сказав він журналістам на G20. І так, розуміючи, що ми з вами стикаємося з ситуацією, яка наполовину сформована інформаційною війною, що ведеться між Заходом колективним і Україною з одного боку, і з рашистаном і вістю зла з іншого боку. І це пронизує всю систему. Якщо подивитися сьогодні на інформаційне поле, то воно насичено, перенасичено. Воно знаходиться в стані, коли воно паралізовано брехнею, яка продукується або російською системою, або китайською, або ще якимись окремими шпигунськими установами, які працюють по всьому світу. Якщо поєднати це з диверсійною діяльністю, це повний комплекс, який складає
і реальні дії, і інформаційний прес. І в цій ситуації Європа, наші союзники, партнери, колективний захід має навчитися цьому протистояти. Це не фронт, це не каби, це не балістика, це не безпілотники, це всього-навсього безпека, внутрішня безпека, де треба засучати рукава і працювати. І працювати, в тому числі, якщо необхідно застосовувати силу, як це зрозуміло вже проти хуситів, то не треба боятися застосовувати цю силу. Її необхідно застосовувати, бо це паралізує в тому числі московського фюрера. Це ще один доказ того, що контроль над ситуацією на Близькому Сході таки знаходиться в руках Москви. Її ланцюговий зв'язок із Тегераном забезпечує постійне тління цієї війни. Які б претензії не пред'являли Ізраїлю, це повна дурниця. Розпалювання цієї війни, накручування, постачання озброєнь, планування, навчання, як Хамасу, Хезболи, Хуситів і інших банд терористичних – це робота Москви. І в даному випадку або колективний захід, Україна все це знищить, або війну зупинити буде неможливо, вона буде тліти і спалахувати. Тому перше, що очевидно, ні про яке замороження мова йти не може, бо ніхто це замороження з боку фюрера Москви не допустить. Більше того, у відповідь на такі кроки буде розпалено інші вогнища війни в інших континентах, що ти лише розширить війну. Всі ці аргументи необхідно доводити нашим партнерам. А вас прошу, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Це посилює, це стимулює нас в бажанні подавати вам крайньо необхідні матеріали. І давайте продовжувати разом допомагати 27-й бригаді Національної гвардії України. Бо це наш захист. Це захист бійців Збройних сил України, це наше майбутнє, це наше життя. На цьому дозвольте завершити нашу розмову, побажати вам здоров'я, миру, перемоги нам усім і кожному щоденних маленьких перемог. До зустрічі, вельмишановні панове, до побачення.